В ефірі інформаційна програма «Вчасно». Про головне на цю годину вже за мить в інформаційному випуску новини. В студії для вас працює Мирослава Куруц та Наталія Булеца. На Закарпатті з робочим візитом перебуває надзвичайний і повноважний посол Канади в Україні. З високопосадовцем зустрілись голова облради Володимир Чубірко та голова Закарпатської ОДА Василь Губель. На зустрічі закарпатські чиновники розповіли про соціально-економічне становище краю та висловили надію на поглиблення співпраці з канадськими представниками. В свою чергу посол сказав, що Канада підтримує Україну на її шляху. Керівництво, яке бажає змін, і простих людей, і молоді, яка бажає змін, значить, що ті зміни таке відбудуться. А ми через наші проекти співпраці і підтримки, це 50 мільйонів доларів річно щодо технічного співробітництва, вже дві позики все разом на 400 мільйонів, ну і ще військове співробітництво, амуніція, спорядження, і тепер ще будуть спільні тренування і навчання. Все це пакет, який має якраз дати засоби тим людям в Україні, які бажають змін, щоб вони нарешті переломили ситуацію. Закарпатський народний депутат від партії «Удар» Валерій Пацкан є кандидатом на посаду голови Державної фіскальної служби України. На конкурс подали документи 66 претендентів. Комісія буде аналізувати наявність у кандидатів попереднього успішного досвіду проведення масштабних змін або реформ, навичок стратегічного та аналітичного мислення, вміння пропонувати та впроваджувати нові ідеї та реформаторські рішення. Конкурсна комісія також перевірить рівень мотивації кандидатів, громадянську позицію та особисті якості, чесності, прозорості, патріотизму. 20 мільярдів гривень надасть Міністерство фінансів України Фонду гарантування вкладів. Через складну ситуацію у банківській системі та визнані банків неплатоспроможними, фонд потребує постійної докапіталізації. У січні 2015 року фонд вже отримав кредит від НБУ у розмірі майже 10 мільярдів гривень терміном на рік. Зараз у стадії ліквідації знаходиться 33 банки, по яких Фонд гарантування вкладів здійснює виплати коштів вкладникам в межах 200 тисяч гривень. Верховна Рада України прийняла за основу законопроект, яким забороняється достроково забирати депозити з банків. Відповідно до закону, вкладник може забрати свій депозит лише після закінчення терміну договору. Щоправда, це стосуватиметься лише тих вкладів, які будуть зроблені після набуття чинності закону, а не вже існуючих. За свідченням експертів, такі зміни не стануть заохоченням для українців, а і відтік коштів з банків продовжиться. А ті, хто наважиться на відкриття депозитного рахунку, можуть потрапити в пастку, коли в нестабільній ситуації банк почне банкрутіти і клієнт не може забрати свої гроші. В Ужгороді на Київській набережні впало дерево, каштан обвалився від сильного вітру. На щастя, на вулиці в той час нікого не було і ніхто не постраждав. Проте такі випадки не поодинокі. Минулого тижня старе дерево впало поблизу школи номер 6. Тоді під обвал потрапила автівка. В департаменті міського господарства запевняють, на прибудинковій території за деревами мають доглядати жерери. Крім того, на утримання та обрізку зелених насаджень в Ужгороді виділено 1,5 мільйона гривень. Треба, щоб комунальники ходили. Треба. Я вже озвучував цифру, що в нас є 1,5 мільйона на утримання дерев і зеленого насадження, покоси. Так? Сам по собі каштан – крихке дерево. Добре цвітуть, але воно крихке. Я думаю, що нам потрібно звернути на це увагу. Відділ благоустрою отримає вказівку і зверне на це увагу. Або їх підчищати, видаляти, замість них садити щось інше. Дуже мені подобається цвітіння каштану, але дерево крихке. –
На передовій фронту отримали смачні великодні подарунки від закарпатської громади. В суботу святковий вантаж, що їхав з Ужгорода автомобілем, прибув до бійців 17-го батальйону, який базується в Дзержинську та стоїть на блокпостах ближніх до Горлівки та 4-го батальйону 128-ї бригади, дислокованого в Краматорську. Земляки подякували краянам за смачні великодні подарунки. Хлопці запевняють, настрій бойовий, а тим паче додає натхнення така підтримка з дому. Нагадуємо, в рамках обласної акції «Паска для солдата» на фронт вирушило близько 15 тонн вантажів. Передусім, це традиційні закарпатські великодні атрибути. Загалом, смачні і душевні подарунки відправлені у понад 10 військових формувань, де служать закарпатці, як авто, так і службами доставки та через побратимів. Метою акції було донести настрій свята всім закарпатцям, незалежно від того, в якому підрозділі вони несуть службу. Дякуємо закарпатським жонам 4-й батальйон 128-ї бригади за ваші поздоровлення, за ваші паски, за те, що ви файно поробили. Привіт цьому Закарпаттю. Гарно дякуємо за те, ту вашу допомогу, яку ви нам надаєте. Ви нас дуже сильно підтримуєте це. Ставитесь з розумінням до наших проблем, до всіх нюансів, які у нас виникають. Гарно дякуємо всім. Ще раз веселих великодніх свят і дай Бог, щоб не було більше війни. Подбати про тячівські сім'ї учасників АТО зможуть у новоствореній громадській організації «Ми за мир і єдність України». Координатори служби за потреби займатимуться лікуванням, матеріальною та юридичною допомогою членам сімей військовослужбовців, котрі воюють на сході України. Тісну співпрацю громадські активісти налагодили з Тячівською міською радою. Рішення про створення організації було прийнято в залі міської ради за згодою більшості дружин військовослужбовців. Тільки з міста Тячева у зоні АТО перебуває близько 50 військовослужбовців. Активісти кажуть, допомоги потребують майже всі сім'ї, однак коштів бракує. Тому координатори закликають всіх небайдужих громадян долучитися до допомоги. Наші сім'ї, чоловіки, які знаходяться в містах сходу України в АТО, потребують нашої допомоги, як соціальної, так і медичної. І ми створили саме з цією метою цю організацію, щоб допомагати. Кожна сім'я зараз може опинитися в такій ситуації безвихідній. І ми будемо мати таку нагоду допомогти цим сім'ям, надати допомогу. Це зараз дуже актуально, тому що ви знаєте, як зараз проживають сім'ї, тому саме з цієї нагоди ми створили цю організацію. У нас вже на сьогоднішній день є більше 50 учасників АТО. Це є 50 сімей, це є 50 сімей, яким треба та чи інша допомога. І для того, щоб об'єднати ці зусилля і надати якийсь правовий статус, і було запропоновано створення такої організації, через яку сім'ї учасників АТО могли б не лише отримувати допомогу в тій чи іншій мірі, не лише в міській владі, а й в державних органах, в органах юстиції, де це буде потрібно. І до новин спорту. Ужгородська «Говерла» потішила своїх болівальників впевненою перемогою над маріупольським «Ілічівцем». Щоправда, перші 30 хвилин матчу глядачі гострих нагод не побачили. Обидві команди намагалися взяти м'яч під контроль, та результат вдалося витиснути саме з контратаки. На 33-й хвилині простріл Аруни з правого флангу замкнув Валерій Гришин. Вже 3 хвилини по тому Сергій М'якушко зробив вивірену передачу в центр карної площі, де Максим Фещук подвоїв рахунок. Атакуючу гру ужгородці показували і далі, щоразу турбуючи володіння Гальчука. Та розмочити рахунок маріупольцям вдалося. Закарпатець у складі «Ілічівця» В'ячеслав Чурко вразив ворота Максима Коваля, виконавши пенальті. У підсумку 2-1 ужгородці значно відірвалися від зони виліту, чого не скажеш про маріупольців. Так як складалася гра до 30-х минут, я взагалі не бачив, щоб дві команди грали в футбол. Они делали вид, что они играют в футбол, и я этим был сильно возмущен, как и своей командой, так и командой соперника. А потом два индивидуально сильных футболиста, Аруна и Мякушка, не зря, наверное, они принадлежат киевскому «Динамо», решили исход игры ввиду их индивидуального мастерства.
потом на поле не было голевых моментов, пока уже мы там в конце авантюрно начали играть, еще какой-то полумомент появился у Гаверлы. Ну, я рад, что мальчишки бились до конца и в конце забили гол, на который мы сегодня, к сожалению, только один наиграли. Я задоволений відношенням гравців. Ось вони молодці, два матчі, три матчі підряд, досить агресивно налаштовані. Жаль, що правда, що в чотирьох з п'яти матчів нам пенальті ставили. Чотири пенальті в п'яти матчах, які ми зіграли в весняну частину чемпіонату. А з металістом передумовою було два пенальті поставити в ворота. Металіста ні одного не поставили. Але то футбол, що я можу сказати? Ну, життя таке. Богу дякувати, виграли, це саме головне. Дякую вболівальникам. Дякую журналістам за об'єктивність. Це дуже важливі очки, які, ну, скажімо так, нам потрібні в підсумкову копілку для чемпіонату, для того, щоб зберегти прописку в прем'єр-лізі. На цьому наш випуск завершується. Більше інформації розкажемо о 19:00. Гарного вам дня і на все добре.